Якщо поставили діагноз рак, така тема нашої програми – це «Свобода в деталях». З вами Ольга Комарова. Мої вітання. Як це відбувається в успішних країнах світу? Наші журналісти розшукують найцікавіші приклади за кордоном. Ми порівнюємо їх із українськими реаліями. Щороку в Україні реєструють більше 130 тисяч онкологічних захворювань. В кожному випадку це трагедія, але рак – не вирок, доводять ті, хто його поборов. Ми сьогодні говоритимемо зі спеціалістами про те, що робити в разі виявлення онкології, чим може допомогти держава і в яких випадках всі сподівання на лікування за кордоном. В гостях студії Радіо Свобода Ольга Стефанишина, заступниця міністра охорони здоров'я України. Вітаю вас, пані Ольго. Добрий вечір. А також Андрій Безносенко, головний лікар Національного інституту раку, експерт Міністерства охорони здоров'я за напрямком онкології. Вітаю вас, пане Андрію. Доброго вечора. За традицією нашої програми, на початку ми маємо досвід з європейських країн. І цього разу це буде Франція. Кореспондент Радіо Свобода Максим Соколов привіз для нас репортаж про те, як борються із раком у Франції. Ознайомимося спочатку із європейським досвідом і обговоримо далі українські реалії. Щороку у світі від раку помирає майже 9 мільйонів людей. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у наступні 20 років кількість нових випадків захворювання на рак зросте на 70%. Аби такі сумні прогнози не справдилися, у Франції активно працюють спеціалізовані онкологічні центри. Тут розробляють і впроваджують нові методи діагностики і лікування. Гаель Лафон про свій діагноз – рак молочної залози – дізналася майже півроку тому. В онкоцентрі Ліона вона пройшла курс традиційної хіміотерапії, радіотерапії і паралельно отримує підшкірні ін'єкції з моноклональними антитілами. Вони руйнують пухлинні клітини, мінімально впливаючи на здоров'я, тож пацієнт краще переносить лікування. Найважче для мене була хіміотерапія. Радіотерапію проти пухлини у грудях застосовують локально, тому там пече, а після імунотерапії у мене немає жодних побічних ефектів. Поєднанням хіміо та імунопрепаратів борються з більшістю видів раку. Щоб віднайти найефективнішу комбінацію ліків, у Ліонському центрі працюють провідні науковці-онкологи. Один із них – доктор Філіп Касьє. Моноклональні антитіла вже схвалили для лікування меланоми, раку легенів і сечового міхура. Ми вивчаємо їх у поєднанні з іншими цільовими препаратами, щоб застосовувати проти інших видів пухлин. Нові методи терапії потребують чималих коштів. Щорічно лише Ліонський онкоцентр отримує з державного фонду понад 200 мільйонів євро. Доступність імунотерапії вимагає все більше грошей. Вартість лікування одного пацієнта на рік може сягати 150 тисяч євро. Навіть найдорожчу онкотерапію повністю відшкодовує державне медичне страхування, яке мають усі жителі Франції – громадяни і негромадяни. Фонд страхування сплачує усі мої рахунки від початку хвороби. Консультації з лікарями, обслуговування у шпиталі і медикаменти. На дослідницьку роботу онкоцентр зібрав ще 30 мільйонів євро. Це гранти і добровільні внески від організацій та приватних осіб. Ми беремо участь у національних і європейських проєктах з розвитку медичної генетики, яка персоналізує лікування пацієнта. За цим – майбутнє медицини. Мільйони євро на наукову роботу дають результат. Якщо до кінця зрозуміти, як імунотерапія діє на різні типи пухлин, то у майбутньому можна лікувати розширений рак без важкої хіміотерапії, впевнений доктор Касьє. Кілька моїх пацієнтів, хворих на меланому, 5 років тому приймали моноклонарні антитіла у поєднанні з незареєстрованим поки препаратом. Відтоді вони не отримують жодного іншого лікування і повернулися до нормального життя. Тож деяких пацієнтів можна вилікувати виключно імунотерапією. Зробити правилом це виключення допоможе розгадка генетичного коду різних видів раку. Це був матеріал кореспондента Радіо Свободи Максима Соколова з Франції. А в студії Радіо Свобода сьогодні для обговорення теми онкології наші гості – Ольга Стефанишина, заступниця міністра охорони здоров'я, і Андрій Безносенко, головний лікар Національного інституту раку. Отже, якщо говорити про Україну, то ми побачили от один з прикладів європейського досвіду. В наших реаліях ми здатні ефективно і якісно лікувати онкохворих пацієнтів? По-перше, варто сказати, що
В Україні діє зараз програма для лікування онкологічних захворювань, і держава наразі закуповує ліки для лікування онкологічних захворювань. Це відбувається багато років поспіль. Але якщо порівнювати ситуацію сьогодні і там 5 років тому, то вона суттєво змінилася. Якщо раніше держава виділяла набагато менші кошти, тобто ми за останні кілька років втричі, а то й в 4 рази збільшили розмір фінансування. Крім того, сьогодні на державних закупівлях закуповуються ті лікарські засоби, які закуповуються міжнародними організаціями, тобто їхня якість перевірена і підтверджена, це по-перше. А по-друге, ці кошти не з'їдає корупція. І якщо раніше держава за набагато менші кошти закуповувала набагато менше ліків, то сьогодні ми маємо ту ситуацію, що дійсно забезпеченість у нас зросла. Але вона не відображає 100%. На превеликий жаль, в Україні немає такої суми коштів, як, наприклад, є у Франції. От я зараз подивилася, якщо не помиляюсь, то один у цей центр, як вони сказали, витрачає 200 мільйонів євро на рік, що складає 6,4 мільярди гривень. Якщо мені не зраджує математика, то сьогодні ми виділяємо близько мільярду. Тобто у 2019 році буде виділено трошки більше мільярда гривень на все населення України. На лікування. Тобто це не входить наукова діяльність, жодної такі утречі. Угу. Але от ви бачите, що навіть у Франції цю програму також підтримують і благодійники, да? І так воно відбувається у всьому світі. Тобто партнерство держави, науковців, а також благодійних організацій, воно важливе. У нас є багато фондів, які насправді збирають кошти для тих потреб, які не може забезпечити держава. Так, пане Андрію, як ви вважаєте, наскільки ми ефективні у лікуванні онкологічних хвороб в Україні? Дякую за запитання. Сьогодні завдяки нашому міністерству погоджені і дозволені всі міжнародні протоколи, і американські, і європейські, і різних асоціацій для лікування онкологічних захворювань. Тому вже у лікарів розв'язались руки стосовно вибору до тактики лікування і призначення якихось препаратів, бо до цього це питання було дуже зарегульовано. Тому, до цього року? До цього етапу. Да? Угу. З 2017 року нам це було дозволено. Да, там є певні обмеження, але все-таки зараз тактика лікування онкологічних захворювань будь-яких нічим не відрізняється в Україні від тої ж Франції, Ізраїлю, Америки чи Японії. Більш того, лікар може сам визначити, згідно якого протоколу лікувати. Вони всі ідентичні, але є там якісь відхилення. Це перше. По-друге, в Україні зареєстровані всі абсолютно препарати, найновітніші для лікування онкологічних захворювань, в тому числі ті, які в вашому сюжеті було показано. PD-L1, інгібітори чекпоінта, і в інституті є багато хворих, які отримують це лікування як за свої кошти, так і безкоштовно в рамках клінічних досліджень. Угу. Тому говорити, що ми якось тактично відрізняємося в лікуванні в Україні від Франції – ні. Але все-таки є різниця. Різниця є, по-перше, це в сервісі, який лікарні можуть оказувати цим пацієнтам та родичам. На жаль, у нас інтенсивність роботи наших лікарів-онкологів набагато більше, ніж в Європі. Угу. А от в такому випадку, чому є пацієнти, які потребують лікування саме за кордоном? Що не може надати Україна в такому разі? Такі пацієнти потребують такої допомоги, яку зараз в Україні не надають. Зокрема, це трансплантація кісткового мозку, пересадка органів. Частково це і пов'язано в тому числі з онкологією, частково з іншими захворюваннями, але
Наразі в Україні немає можливості, наприклад, робити пересадку кісткового мозку від неродинного донора. І ви знаєте, що цього року було прийнято відповідне законодавство, і міністерство зараз працює над тим, щоб його імплементувати, і вже наступного року почати робити вже хоч якісь спроби такого лікування в Україні. Воно не буде одразу зроблено там за один рік. На це підуть у нас роки. І саме тому зараз от ми відправляємо пацієнтів на лікування за кордон. До речі, сьогодні ми знову вже почали відправляти деяку кількість пацієнтів, які сьогодні знаходяться під Міністерством охорони здоров'я. На це йдуть шалені державні кошти. Це дуже дорога програма для України. І, звісно, маючи такі потужності в Україні, ми би могли набагато ефективніше використовувати і державні кошти, і більшій частині людей допомогти. Для цього потрібно закупити обладнання, і ми вже цього року почнемо його закуповувати. Навчити лікарів робити такі операції, запустити, власне, всю цю систему. Це буде відбуватися від наступного року, але, тим не менше, ми все ще будемо відправляти людей за кордон, поки в Україні не налагодиться така система. А от якщо говорити про розвиток цієї пересадки кісткового мозку, наприклад, то в нас є пересадка від родинного донора, я так розумію, да? Але залишається лише налагодити ось пересадку від неродинного донора. Тобто в чому тут складність? Це ж не може бути питання там багатьох років. Здається, от з першого погляду, що це мають бути якісь ідентичні питання. Так, є питання технічні, є питання такі, що потрібно налагодити, Україна має бути там мати реєстр, і це потребує часу. Звісно, що це не потребує десятків років, але це потребує там півроку, наприклад. Проте для того, щоб здійснювати такі операції, потрібне, як я вже сказала, обладнання, і лікарі мають вміти це робити. А наскільки це буде дешевше? Наприклад, зараз ми на лікування однієї людини за кордоном витрачаємо одну суму. За ці ж кошти скільки людей, можливо, було б в Україні вилікувати? Потрібно ще робити розрахунки. Я зараз не можу точно сказати, але це однозначно буде набагато дешевше. Зараз ми які кошти витрачаємо для лікування людей за кордоном? Цього року ми вже витратили до мільярда гривень, трохи менше. Зараз точну суму вам згадаю, скажу. От сьогодні буквально ми відправили ще близько 20 людей за кордон. Ці кошти були винайдені в рамках існуючих коштів. Це кошти на рахунках клінік, які лишилися. І минулого тижня була ухвалена постанова, яка дозволила міністерству використовувати ці кошти. Це близько 70 додаткових мільйонів гривень. І до цього часу ми вже відправили більше 150, мені здається, людей на лікування за кордон. Ми постійно відправляємо додаткових людей, бо вони постійно стоять в чергу, і ця програма, вона дійсно така перенасичена. Пане Андрію, що необхідно для того, аби ці пацієнти лікувалися в Україні? Як ви вважаєте? Як можна зробити більш ефективним, наприклад, які кроки від держави необхідні для цього? Я ваше питання розділив би на два. По-перше, онкологія – це таке збірне поняття, це неоднорідні хвори. Це більше 120 різних патологій, вони по-різному лікуються, діагностуються і різні прогноз. Є дві великі групи пацієнтів. Це хвороби органів, то, що в народі називається рак чи саркома. Рак кишки, рак шлунку, легень, матки, грудної залози. І друге – це хвороби крові та лімфатичної системи. От то, що Ольга Анатоліївна казала, це лейкози, лейкемії, лімфоми. На жаль, країна за 25 років нічого не зробила, що в нас трансплантація кісткового мозку стала на потік. Зовсім нічого. Відкрито один центр, де, на жаль, не зроблено жодної неродинної трансплантації кісткового мозку.
І дуже приємно, що з цього року за ініціативою Міністерства охорони здоров'я пишеться стратегія розвитку саме трансплантації кісткового мозку в країні. Наші спеціалісти долучені до написання цієї стратегії, будуть створені центри, будуть навчатися спеціалісти з-за кордону, буде матеріально-технічне обладнання. І я думаю, ну, найближчим часом, там 2-3 роки, на жаль, це ну, не проєкт одного року, можемо говорити про перші успішні випадки трансплантації кісткового мозку від неродинного. Бо від родинного чи аутотрансплантації і в Києві, і у нас в інституті робляться вже на потоки. Стосовно... Я маю вас перебити, бо ми маємо перерватися на невеличку добре. Паузу і продовжимо відразу після перерви. Це програма «Свобода в деталях», спільний проєкт «Радіо Свобода» та «Радіо НВ». Залишайтеся з нами.